Звідси добре видно Донецький аеропорт. Вщент розбитий новий термінал та злітна смуга, на якій досі лишаються скелети знищеної техніки. За зруйнованим литовищем, яке нині контролює ворог, вже окупований Донецьк. Звідти російсько-окупаційні війська активно ведуть вогонь із заборонених калібрів. Мінські домовленості вони не витримують. Тому що були багато разів приходів і 120-х мінометів, будемо так говорити, і САУ. І міни 120-го калібру, і артилерійські снаряди 152-го. Все це летить у бік позицій українських армійців. САУ працювали приблизно днів 5 назад. Самохідна артилерійська установка призначена для вогневих дуелей з танками. Однак поки українські танки відведені, ворог гатить по укріпленнях всім наявним озброєнням, розповідають піхотинці. Тому вже півмісяця назад. Последній раз це працював танчик. Це 100%, тому що ми наблюдали за цією картиною. Аби скоригувати вогонь своїх танків та артилерії, бойовики відправляють у так звану сіру зону кулеметний розрахунок. І той починає провокувати армійців на бій. Буває, спеціально провоцирують відкриття вогню по собі, для того, щоб потім, будемо так говорити, відкрити вогонь з більше, щоб ми виявили свої вогневі точки, для того, щоб потім уничтожити їх, будемо так говорити, мінометним і артилерійським вогнем. Піхотинці показують осколки і снаряди від ворожої зброї. Осколки – це те, що по нам прилітало. Вони ще свіжі. А скалки Саушки не знаходили? Чи оце вони і є? Ну вот это снаряд от Саушки здоровый, вот, 152, да. Это танчик из огнемета «Шмель», не знаю, который стоит на вооружении Российской Федерации. Не мовчала ворожа зброя и у вівторок. Зранку простріли були, була мгла, то трошки простреливали. Работали по нашим позициям, по соседним. Когда с кулемета по нам начинают уже стрелять, не с автомата, с кулемета. Приходиться відповідати. Попри те, що підступи до окупованого Донецька регулярно перебувають під шквальним вогнем, армійці переконують, оборону тримають міцно і запевняють, жодного шансу прорватися ворогу не дадуть. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.